Вперше за 6 років Херсонський судмаш відновив випуск продукції. Так, наразі виготовлено АПГП-30, яка дозволяє на висоті 32 метри проводити пожежогасіння та рятування людей з останнього поверху стандартної панельної 9-поверхівки. Окрім того, на підприємстві розробляють більш потужні машини, які зможуть приборкати пожежу у сучасних 20-поверхових та більш високих будівлях. Деталі у відеосюжеті Ірини Романової. Херсонський судмаш, який раніше спеціалізувався винятково на виготовленні продукції для суднобудування, додав до переліку своєї продукції спеціальну техніку для Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також комунальних служб. Перш за все, це соціальна техніка, пожежні автопідйомники, які призначені для аварійно-рятувальних робіт на висоті. Саме ця техніка є незамінною для забезпечення рятування звичайних громадян, які проживають в багатоповерхівках. Тут почалося промислове життя, що ці цехи нарешті запрацювали. Створилось нове конструкторське бюро. І саме наша задача, як обласної державної адміністрації, сприяти роботі, відновленню роботи нашої промисловості в області. І ми всіляко надаємо підтримку. За останній час завод провів ефективну роботу із розробки та налагодження серійного виробництва гідроциліндрів для бронетехніки. Підприємство вже співпрацює у цьому напрямку із провідними бронетанковими підприємствами «Укроборонпрому», Житомирським, Миколаївським та Київськими бронетанковими заводами, а також із завод імені Малишева. Після 5-літнього простою Херсонський завод «Судмаш» дійсно заработав. І ззаді нас, ви бачите, ззаді мене, ви бачите продукцію, це 30-метрова вишка, яка буде передана МЧС Луганської області. І на самом деле в цехах уже завода по кооперації з Херсонським заводом палати, який теж входить в «Укроборонпром», вже робиться 42-метрова вишка по заказу МЧС Херсонської області. У нас в цій машині предусмотрено, воно зачеплено просто, управління з робочою платформою, управління внизу. В новій розробці воно буде і на робочій платформі, воно буде зйомне і можна буде дистанційно управляти з пола. Очільник області Андрій Гордієв також наголосив, що це підприємство розглядається як потенційний інвестиційний майданчик. І його презентують на Міжнародному інвестиційному форумі «Таврійські горизонти». Адже вже є іноземний інвестор, який хоче в цих цехах розмістити відповідне виробництво. Наразі цей проект знаходиться в стані розробки.